Олег Ляшко, лідер радикальної партії, я вас вітаю. Доброго. Вітаю. Грошей на вакцину не вистачає. Я не знаю, чи ви зрозуміли, почули те, що я сказав. Ми з вами знаємо, що у нас нема вакцини. Ну, вона є там шматками, щось привезуть і так далі. Нам обіцяють, отак. А тепер я читаю, чого не вистачає. Не вакцини, а грошей на вакцину. Як то кажуть, доброго ранку. Значить, міністр охорони здоров'я Степанов заявив, що на закупівлю щеплень від коронавірусу вже витратили всю суму, виділену з бюджету. Йдеться про 4 мільярди гривень. Тут не треба втрачати свідомість за 4 мільярди гривень. Ну, це воно так коштує, розумієте, там. Значить, вакцина, вона щось коштує. Інша справа, що, наприклад, одна ампула чогось коштує там долар чи 3 долара, а там хтось посередник продає за 17 доларів. Це вже до СБУ, до там і так далі. Просто закінчились грошенята. На оплату інших вакцин, на які вже укладені контракти, не вистачає 6,5 мільярдів. Цю суму сьогодні уряд виділив з програми державних гарантій медичного обслуговування. За словами Степанова, міністерство просило виділити на закупівлю вакцин для всього населення понад 15 мільярдів гривень, однак цю суму переглянули та скоротили майже втричі. Тепер дивіться, що означає, що суму скоротили. Якщо б це було на дороги, то там, наприклад, збудували втричі менше доріг. Ну, якось ми без тої дороги ми переживемо. Але вони скоротили суму на купівлю вакцин. Ну, розумієте, в чому різниця? І тут я вже звертаюсь до пана Ляшка. Ми з вами пам'ятаємо, що був щось таке, чи я не знаю, чи я на Марсі, чи пам'ятаєте, був такий, чи це легенди, такі українські легенди, що був фонд антикоронавірусний, потім він такий був, пухлий такий, щось 36 мілі, щось таке. Потім від нього щось забрали туди, сюди, туди. І тепер Степанов, знаєте, у мене денег нет. Ні, насправді ви не на Марсі, а було реальне рішення парламенту у квітні минулого року, де створили коронавірусний фонд в обсязі 64 мільярди гривень. 64 мільярди гривень у квітні минулого року. Потім більшу половину, понад 30 мільярдів гривень із цього коронавірусного фонду забрали на дороги, тому що перед місцевими виборами треба було ленточки перерізати і піаритися. А тепер нам розказують, що не вистачає грошей на вакцини. Насправді ця історія із дефіцитом грошей підтверджує одне, що вони весь час нам брехали про те, що вони зробили все, щоб закупити вакцину. Неможливо закупити, вони ж нам розказували, вони хотіли закупити вакцину, але її немає, тому що всі країни її закупили, а ми не встигли. Так от дефіцит коштів доводить, що вони насправді не збирались купляти цю вакцину. Тому що коли в грудні минулого року затверджувався бюджет, вони ж повинні прогнозувати. Да. Ми знаємо, яка кількість є громадян. Яка кількість громадян потребує вакцинування. Ми орієнтовно знаємо вартість вакцини. Взяв калькулятор, порахував, і ти бачиш, що треба 15 мільярдів гривень. Uh-huh. А в бюджеті затверджують 4 мільярди. Це означає, що вони і не збирались вакцинувати. Вони взагалі вважали, що ця програма не пріоритетна. От про що це говорить. Крім того, сьогодні забрали 6, майже 7 мільярдів гривень із так званої програми медгарантій. Для більшості наших глядачів не зрозуміло, що таке програма медгарантій. Я розкажу, звідки забрали гроші. Забрали гроші з лікування, забезпечення діабетиків, забрали гроші з онкохворих, забрали гроші з серцево-судинних захворювань і інших важких захворювань. Ті захворювання, які частково фінансуються лікування за рахунок державного бюджету. І тепер розказують, що на вакцини забрали, а на ті, на онкохворих і на діабетиків колись вернуть. Теж брешуть. 3 місяці. Вони сказали, що за 3 місяці вони повернуть. Це теж неправда. Тому що, якщо ви подивитесь вчорашню заяву радника президента з економічних питань Устенка, він сказав, що якщо коштів МВФ не буде, буде секвест бюджету. Як правило, коли секвест скорочення видатків бюджету, першими ріжуть соціальні програми. Тому насправді забрали гроші в діабетиків, в онкохворих, щоб вони за свої
свої гроші лікувались, а не обіцяні оті державні гарантії, які ніхто не виконує. Який висновок? Перше, абсолютно відсутність будь-яка компетенція, здатність прогнозувати, здатність аналізувати далі свого носа. Друге, ця історія підтверджує необхідність відставки міністра охорони здоров'я Степанова. Якщо він не здатен відстоювати інтереси пацієнтів, якщо він не здатен вибивати гроші на порятунок життя українців, він має піти у відставку, а не займає крісло павлін, невідомо чим займається, кожен день інтерв'ю роздає, а вакцини українці не мають. Минулої доби померло майже 500 людей. Щодоби мре по 500 людей. Це через них. Вони кажуть, нема грошей, вони забрали в онкохворих, вони забрали в діабетиків. Чому ви в цих нужденних забираєте? Заберіть у суддів. У нас сьогодні взагалі не потрібні суди. У нас є РНБО, яке замінило собою всі суди. Ліквідувати всі судді і десятки мільярдів зекономлених грошей віддати на порятунок життя українців. РНБО все одно замість судів приймає всі рішення. А на собі хай скорочують. Що мав би зробити відповідальна влада? Не забирати в хворих людей, а негайно. Вони там тричі на день проводять позачергові засідання парламенту. Чому вчора не розглянули зміни до бюджету, не забрали гроші з непріоритетних програм, щоб перекинути їх на охорону здоров'я? Вони цього не зробили. Вони мали, зобов'язані це були зробити, якби вони реально дбали про життя і здоров'я українців, а не обманювали їх, як вони це постійно роблять. Не знаю, що заперечити. Проти правди не попреш. Ну, дійсно. Слухайте, ну вони нам брешуть рік, що вони з усіма домовились, на особистому контролі питають вакцини. Вакцини з неба не падають, за вакцини всі платять гроші. Якщо ви не передбачили кошти в бюджеті, що ви дурите, кого ви дурите? Ви на суддів дали, на прокурорів дали, на тих дали, на всіх дали. Медикам обіцяних підвищень зарплат немає, на вакцини немає, в онкохворих забрали. За рахунок онкохворих і діабетиків вирішують свої недолугі прогалини. І потім чим закінчиться? Скажуть, ідіть до місцевого бюджету, хай він вам інсулін купує. Де той місцевий бюджет гроші візьме на інсулін? І знаєте, ви праві у тому, що Степанов як міністр, він же не сьогодні знав, що гроші закінчуються. І мовчав. Мовчали. Ну, може він не мовчав, може він кудись ходив і щось таке говорив. Та я вам скажу більше, те, про що він не говорить. Чому я вимагаю його відставки, наша радикальна партія. Насправді, кошти Україна отримала 120 мільйонів євро від міжнародних організацій на боротьбу з коронавірусом. 120 мільйонів євро. По сьогоднішній день ні копійки цих коштів не використано, тому що вони не здатні ні програми затвердити, ні порядок використання коштів. Ці кошти лежать мертвим грузом. У нас люди кожен день мруть, а в них 100, навіть не 120, 140 мільйонів євро загалом там по різних програмах. По одній 90 мільйонів, по іншій 50 мільйонів. Так оці кошти лежать просто. Люди мруть, бо в них немає кисню, у них немає вакцини. Півмільйона людей записались на вакцинацію, їм кажуть, немає. А в них бабки лежать, гора грошей лежить, і вони не здатні ними розпорядитися. Да. Ну, дійсно, що сказати. Давайте про щось таке, може, напівпозитивно. Більше ніяких черг на поштах. З 1 вересня пенсії та грошова допомога буде нараховуватись лише на банківський рахунок. Як виняток, адресна доставка грошей до певних категорій осіб. Ну, ви розумієте, це люди з інвалідністю першої групи та особи, яким виповнилося 80 і більше років. А також одержувачі соцдопомоги, які не мають права на пенсію, та люди, які потребують постійного стороннього догляду. Усі інші люди отримуватимуть виплати лише через поточні рахунки банків. Обрати банк можна буде до 1 вересня. У разі, якщо до цієї дати отримувач виплат не матиме рахунку, його відкриють автоматично. Оце важливо. Утім, чи вистачить часу в уряду, щоб підготувати усю необхідну інфраструктуру для таких змін? Питання риторичне. Наприклад, зараз адресну доставку пенсії, адресну, робить тільки Укрпошта. Можна сказати, вона монополіст на цьому ринку.
Згідно з даними гендиректора компанії Ігоря Смілянського, зараз майже 3,5 мільйони пенсіонерів не використовують банківські картки. І це правда. І це правда. Спитайте ваших батьків, спитайте людей похилого віку. Я питав. У мене нема. Я не користуюсь. А на що то мені? Загалом, поза межами банківської системи, увага, перебуває 37% українців. Тобто 37% українців не мають банківських карток і, значить, грошенята оце. Тобто вона спочатку йде на пошту, стоїть там у черзі, як моя мама стояла 30 років тому, отримує, значить, оцю пенсію, потім вона тримає вдома, а потім вона з цими грошами і так далі. Тобто понад третини українців не має ніяких банківських карток. До того ж, не в усіх, і оце правда, не в усіх населених пунктах є банк чи банкомат. Згідно зі статистикою, банків в Україні менш ніж 1200. Якщо прирівняти кількість населених пунктів та банків, то менше 4% сіл та селищ мають таку розкіш, як банківські відділення. Як в таких населених пунктах отримувати пенсії, поки не зрозуміло. Я хочу вам сказати, пане Олеже, що так чи інакше, ми зараз підемо на паузу і потім ваш коментар, але мені здається, це дуже позитивна історія. Я не маю на увазі оце сільські, ну, там, де банку немає і так далі, там, ну, я розумію. Але те, що не треба йти на пошту, наприклад, в містах, а у тебе ти можеш взяти гроші з банкомату, ти любиш готівку, нема проблем. Зніми в банкоматі готівку, тільки в банкоматі. Пан Олег скаже нам, що він про це думає. Ваш коментар з цього приводу. Я з вами не згоден, що це приємна новина, коли примусово всіх пенсіонерів з 1 вересня переводять на карточки. Чому? Я поясню. Я навпаки вважаю, що це геноцид українських пенсіонерів. О, Боже, от ви, я аргументую. Не почалося. Ви навели абсолютно правильну статистику. 13 мільйонів українців не мають банківських карток не тому, що вони не хочуть її мати, а тому, що вони не мають доступу до банківських послуг. На 1000 громадян 4 банкомати. В 5% населених пунктів України є банківські відділення. В 95% їх немає. Для того, щоб поставити банкомат, треба, щоб там був інтернет. По всій 2/3 країни інтернета немає. Крім того, найголовніше, сьогодні 3,5 мільйони пенсіонерів отримують пенсію, їм почтальон приніс. З 1 вересня уряд прийняв ось у березні рішення, дебільне, я вважаю, абсолютно ідіотське рішення, усіх примусово перевести на карточки. Ви згадували про свою маму, яка ходила до почтальона. Я вам розкажу про іншу бабусю. Уявіть собі бабусю в селі, які кажуть, що ти на карточку маєш отримувати пенсію. У селі банкомата немає. Найближчий банкомат у районному центрі, а село кілометрів за 50. Ні, я не думаю, що якщо така ситуація, то її будуть гнати за 50 кілометрів. Дивіться, їй не залишають вибору, тому що пенсію продовжуватимуть носити тільки тим, кому за 80, і ті, які лежачі. А якщо бабусі 76 років, вона не лежача. Вона повинна поїхати в райцентр, у банк, так, відкрити рахунок, заплатити туди-сюди за дорогу. Потім вона кожен місяць повинна їздити із своєю карточкою до райцентру, щоб вставити в банкомат карточку і зняти гроші. Скажіть, будь ласка, для чого це пенсіонерам? Більшість українських пенсіонерів 100 метрів по вулиці до колодязя не пройдуть. Більше того, сьогодні корона, локдаун, люди отримують пенсію. Як вони доїдуть, коли автобус не ходять? Оце логічно. А як зимою вони доїдуть, коли дорога засипана? Я, значить, послухайте, беру свої слова назад. Це для міста. О.
Бачите, а ви кажете, що геноцид я перебільшую. Це справді... Ні, ну не треба то геноцид. Ну, що ви... Це геноцид. Ну, не люблю я таких слів. Дивіться, ви можете не любити, я теж не люблю, коли геноцид проти наших пенсіонерів. Але більшість людей у селі живуть на пенсію. Вони заробили цю копійчану пенсію. І сьогодні от Мінсоцполітики і уряд мотивує. Чому вони переводять на картки? Щоб зменшити витрати на доставку пенсій. Да, вони говорять правду, тільки не всю. Вони зменшують, хочуть зменшити бюджетні витрати і перекласти ці витрати на пенсіонерів. Пенсіонеру, щоб отримати пенсію, треба поїхати до банкомата, причому двічі, один раз поїхати в банк відкрити рахунок. Ні, рахунок відкривається автоматично. А потім кожен місяць їздити. Все одно, ви праві, кожного місяця. Кожен раз, коли ти знімаєш карточки, з тебе беруть комісію. А найголовніше, давайте згадаємо про наших найкращих поштальйонів. Вже не згадаємо. Згадаємо два слова, вони того заслуговують. Добре, будь ласка. У випадку реалізації цієї ідіотської ініціативи уряду від 10 до 12 тисяч поштальйонів будуть скорочені. Тому ми категорично вимагаємо від уряду скасувати цю постанову і дати можливість пенсіонерам не дратувати їх, не нерви їм псувати. Людина з них з хати не виходить, сидить. А вона кожен місяць повинна їздити за пенсію. Цю пенсію людині повинні принести почтальйон, луч світа в темному царстві. Пенсію принести, листа принести, добре слово сказати, розказати, що на вулиці робиться, що в селі робиться. 4 банкомати на 1000 людей. Уявіть собі, 2-3 рази на 2-3 дні на місяць люди отримують пенсію. Представте, з усього району 5-7 тисяч пенсіонерів. А там вже грошей нема. Да, 5-7 тисяч пенсіонерів приїжджають до банкомата. Хто туди гроші привезе? Той банкомат грабонуть ночі, і ні пенсії не буде, ні нічого не буде. Тому оці кремлівські, як писав Джон Рід про більшовиків, кремлівські мечтателі, які зараз сидять тут у Києві, хай спустяться на грішну землю, хай поїдуть в село, подивляться, як там люди живуть, а не вигадують їм дурню всяку. Слухайте, ну переміг Ляшко мене, ну дійсно. Не вас, тобто, логіка. Тобто для міста, де, значить, 5 мільйонів банкоматів, це працює. А от як вирішити оці проблеми? А, до речі, і найголовніше, про що забув сказати. Ну? Минулого року в Україні закрилося 870 банківських відділень. Тобто їх щороку зменшується. Ну, це буде Ощадбанк. Ощадбанк закрив майже 500 мільйонів. Ми не встигнемо останню тему, яка важлива. Я навіть текст читати не буду. Чаус, легендарний Чаус, якийсь, як кіт-кот Шрьодінгера. Чи то він є, чи його нема, ніхто не знає. А зіпсовано з Молдовою. Ну, що ви скажете про це? Насправді нічого смішного, це злочин. Те, що відбулося, це викрадення людини. Чаус, всі знають, що Чаус – хабарник і подонок. Але ніхто не дав права його викрадати на чужій території. За моєю інформацією, Міністерство внутрішніх справ Молдови через Інтерпол надіслало запит до України, де вимагають розслідування відносно 15 українців, причетних до викрадення Чауса. Із цих 15 українців половина – це діючі працівники Головного управління розвідки Міністерства оборони. Цього, за даними молдовських правоохоронців, Чауса вивозили у багажнику машини військового аташе при посольстві України в Молдові. У мене питання, хто дав команду грушникам, офіцерам, військовим на вчинення злочину? Це викрадення людини до 15 років тюрми. Пройшло майже 2 тижні, як його викрали. Де він сидить? Да, нічого не відомо. Можливо, він уже в посадці з відрізаною головою. Тому я звертаюся до тих, хто викрадав. Ви не дай Бог уб'єте його, тому що вони зараз будуть намагатися замести сліди, навіть прийде ідіотська думка вбити. Так само, як була ідіотська думка дати команду, щоб викрасти його. То до тих, хто викрадав і хто, у кого може бути соблазн вбити Чауса. Хлопці, запам'ятайте, за викрадення до 15 років тюрми, за вбивство пожиттєво будете сидіти. Це історія з Гонадзем і Пукачем. Yeah. Діючі офіцери міліції викрали журналіста і вбили. Зараз аналогічна історія. Тому вона має бути розслідувана. Це тяжкий злочин. Дорога від цього
злочину вказівки, хто давав, хто давав. Я впевнений, що діючі працівники розвідки не могли це зробити за власною ініціативою. Це команда з найвищих кабінетів. Ті, хто віддають ці команди, це злочинці. Тому що їм ніхто не давав права вчиняти злочини, порушувати Конституцію і викрадати людей. Я вже не говорю за геополітичні наслідки. Зіпсували стосунки ще з одним країною дружньою. Дали козирі в руки Путіну, який тепер на всіх міжнародних площадках буде говорити: ви звинувачуєте нас в отруєнні Навального. Ви подивіться, що ваші підопічні з України роблять. Викрадають людей. Я розумію, коли наші спецслужби діють проти терористів, там, як кажуть, зрозуміло. А чого ви викрадаєте цього корупціонера? Таких корупціонерів утекли з України тисячі. Чого ви Оніщенка досі не викрали, не привезли? Чого ви інших не попривозили? Тобто, насправді, байдуже, з яких мотивів його викрали. Хоча для цього не було навіть необхідності, його б і так екстрадували. Головне, що вони зробили, на найвищому державному рівні віддали наказ на вчинення злочину, тяжкого злочину, за яке до 15 років тюрми. Український парламент, так само, як, до речі, молдовський вже зробив, повинен створити слідчу комісію. Хто віддавав злочинні накази? Хто викрадав? Хто все це контролював? І притягнути до відповідальності, до суду, тому що ніхто в Україні із історії Щаусом, висновок один для мене, ніхто, жодна людина в Україні не убезпечена, не гарантована від того, що мене чи вас вийдемо із студії, викрадуть, вивезуть кудись в Росію, викинуть у мішку і потім скажуть, що ми самі туди приїхали. Якщо влада віддає накази на викрадення людей, викрасти можуть любого в цій країні. Від журналістів, від патріотів, від опозиційних політиків, кого завгодно. Цей безпреділ влади, ці злочини влади мають бути розслідувані і припинені. Звідки б ці команди не йшли?